В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Заходи безпеки під час чергового засідання 41-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради. Двоє травмованих залишаються у тяжкому стані. П'ятеро середньої тяжкості можуть їхати додому. Про стан людей, які потрапили у аварію поблизу селища міського типу Криве Озеро, дивіться у випуску. Гарячий куліш – виставка народного мистецтва, спортивні змагання. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відкрилися треті козацькі ігри. Сьогодні о 9 ранку 41-ша позачергова сесія Миколаївської міської ради продовжила роботу після перерви. Посилені заходи безпеки та зміна робочих столів депутатам. Що відбувалося у сесійній залі? Далі. У міській раді сьогодні до повернення сесії міської ради з перерви співробітники поліції перевіряють вміст сумок всіх, хто заходить до будівлі. Перевіряли не лише тих, хто прийшов на сесію, а й усіх працівників міськвиконкому. Від сьогодні вхід до сесійної зали із їжею та напоями заборонено. Нагадаємо, вчора, 4 жовтня, під час сесії двоє молодиків вилили на депутатів міської ради фекалії. Після цього у залі проводилась дезінфекція. Палац між рядами зняли. Сьогодні депутати відмовились сідати на ряд, де це відбулось. Для них організували робочі місця з іншої сторони. Засідання розпочалось о 9:50, а не о 9 годині, як планувалось. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Стан травмованих у вчорашньому ДТП на вулиці Троїцькій на сьогоднішній день змінився. Сьогодні о 10:00 виписали дівчинку, яку вчора було госпіталізовано до обласної дитячої лікарні. Вчора надали планову допомогу. Дитині було накладено косметичний шов на перенісся. Стан шва на ранок задовільний. Дитина виписана додому. Вчора до обласної дитячої лікарні після дорожньо-транспортної пригоди поступило семеро дітей. Перших п'яти дітей одна дівчинка була госпіталізована у лор-відділення, інші діти були відпущені додому. Потім ще звернулися дві дівчинки, які були учасницями даного ДТП. Вони теж оглянуті лікарями і відпущені додому. П'ятеро дорослих, які були травмовані в цій аварії, продовжують лікування в лікарні швидкої медичної допомоги. Стан їх оцінюють як середньої ступені тяжкості, говорить речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Нагадаємо, вчора на вулиці Троїцькій сталася аварія. Маршрутка номер 43 в'їхала в припарковану на узбіччі вантажівку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди отримали травми 12 людей, серед них семеро дітей. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Двоє травмованих залишаються у тяжкому стані, п'ятеро з травмами середньої тяжкості. Про стан людей, які потрапили у аварію поблизу селища міського типу Криве Озеро, розповіла заступник головного лікаря Кривоозерської центральної районної лікарні Любов Скрипниченко. Двоє постраждалих, які знаходяться в реанімаційному відділенні, вони з політравмами. Там закрито черепно-мозкові травми і травми грудної клітини. Там стабільно важкий на сьогодні. П'ятеро осіб, які знаходяться в хірургічному та травматологічному відділенні, стан на сьогодні середньої важкості. Вони поступили з травмами також грудної клітини, носа та забедрених суглобів. Направлений лист в Гомельську управління охорони здоров'я про надання при можливості транспортування на подальше лікування по місцю призначення. Нагадаємо, аварія сталася на 290-му кілометрі дороги Одеса-Київ у Кривоозерському районі. Мерседес-спринтер з білоруською реєстрацією врізався у вантажний підйомний кран Міцубісі, який їхав попереду в попутному напрямку. У салоні мікроавтобуса було 8 чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмовані 6 громадян Білорусі віком від 43 до 66 років, у тому числі водій мікроавтобуса. Гарячий куліш – виставка народного мистецтва, спортивні змагання. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулися треті козацькі ігри. Учасники заходу – студенти, ветерани антитерористичної операції, військовослужбовці 198-го навчального центру Військово-морських сил України.
Для них влаштували виставку народного мистецтва. Майстриня Любов Запісочна продемонструвала техніку створення силуету – витинанки. Це той вид мистецтва, який може виконати кожне. Не треба якихось особливих навичок, ну, відповідно, на якому рівні. Ми всі вирізали в дитинстві сніжинки, це входить в шкільну програму. А в той час з таких самих, з цими самими прийомами, зі звичайного папіру, можна вирізати такі дуже цікаві великі роботи. Гостей з заходу пригощав традиційною козацькою стравою – кулішем. Ми вклали душу в цей куліш, бо він у нас сьогодні перше приготовлений, якраз копчений під черевик. Ми можемо додати сюди. Він смачний, багатий, з димком, тому що сьогодні зранку, 6 години, він тільки-тільки був приготовлений і привезений сюди вже гарячим. І ми попросили наших студентів-волонтерів, щоб під ним підтримали вогонь, ну, для антуражу. Куліш чудовий дуже. Запах диму, відчувається природа. Перший їм, але надзвичайно смачний, ще й з салом. Це дух старовини, відмінний аромат, смак. Учасники збираються на спортивному майданчику. Усього 5 команд по 7 чоловік. Організатори розповідають капітанам правила змагань. Розпочинають з шабливого бою. Ти готовий? Ти готовий? Бій! Ти не вправив. Ще раз. Один. Далі козацька гра «Зніми шапку». Давай. Захищайте голову, голову захищайте. Руки не пощадайте. Ножками, ножками працюйте. Стоп, не рахуй. Мета от захистити голову, це головна зброя козака насправді, і захистити шапку, тому що там важливі документи, які їм повинен був достати. І от якраз і вчили наших хлопців зберегти голову і втримати свою зброю на голові таким чином. Тобто суть, ми постійно пояснюємо, для чого це робиться. Це не просто якась гра розвага, а вона все має притаманні її властивості, для того, щоб ми розвивалися з дітей воїнів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Ведуча випуску Вікторія Чернявська. А я з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня.